Понад 60 ворожих обстрілів за добу зафіксували військові на Запорізькому напрямку. Гатили з танків, реактивної та ствольної артилерії уздовж усієї лінії зіткнення. Окупанти також обстріляли цивільну інфраструктуру у районах Льюльївки, Кам'янського, Юрківки, Новокарлівки та Оріхова. Знімальна група 5-го каналу побувала в одному із підрозділів українських морпіхів, які тримають там оборону. Докладніше – Денис Розенков. До позиції українських морпіхів поблизу Запоріжжя дістаємося разом з волонтерами. Раніше цю територію намагалися зайняти окупанти, але збройні сили їх звідси вибили. Втім, загарбники залишили тут багато неприємних сюрпризів. Сьогодні ми були майже за пару сантиметрів до кінця нашого волонтерського руху. Дивіться, як ми проїхали. От, буквально 10 сантиметрів. І ми б уже з вами не розмовляли. А тепер подивіться наше переднє колесо. Українські захисники розповідають, тут затишно буває зрідка. По їхніх позиціях загарбники гатять з усього наявного арсеналу зброї. Орки дуже почастішили обстрілювати нас з мінометної артилерії, тобто ствольної артилерії дуже часто. Авіація так само відпрацьовує. Тобто кожного дня, кожної ночі, кожної години вони нас починають обстрілювати і залякувати. Тобто, а ми в тому самому випадку даємо так само їм відсіч. Під щільним вогнем і цивільні об'єкти, що опинилися на передовій. Вороги цілеспрямовано руйнують будинки місцевих жителів та цивільну інфраструктуру. Їх поведінка змінилася, тобто в тому плані, що вони почали працювати більш прицільно по селищу, більш частіше це стало робити, та почали робити працювати касетними снарядами, працювати авіацією. Останнім часом на Запорізькому напрямку ворог активно будує потужні укріплення. Ймовірно, розраховують на тривалу оборону, припускають військові. Тобто зараз знову починається окопна війна, тобто працює чиста артилерія. І артилерія, танки, іноді авіація. Будують укріплення і українські морські піхотинці, хоча й сподіваються, що скоро від оборони перейдуть у наступ. Ми собі обладнали позиції всі з бліндажами, з усім. Зараз сюди перейшли на ці позиції нещодавно. Продвинулись ми на 500 метрів вперед, зайняли спостережний пункт, тепер розкопуємо, робимо траншеї, робимо бліндажі, щоб було для особового складу, де укритися під час обстрілів. Робимо траншеї, відповідно, викопуємо чим поглибші, тому що чим глибші, тим краще для збереження життя. Вільні хвилини на передовій морпіхи використовують для підтримки себе у тонусі. Попри незручності, фізична підготовка має залишатися на висоті. Кожен день наші хлопці виконують завдання з общої фізичної підготовки, тому що ворог не спить, і ми маємо бути гораздо міцніше, чим ці негодяї. Українські захисники чекають на збільшення кількості високоточної зброї від іноземних партнерів. Вона вже добре зарекомендувала себе у знищенні ворога. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5-й канал.